Хоча й різні можливості, але рівні права. Дуже часто ми зосереджуємо свою увагу на вадах людей із обмеженими можливостями. Забуваємо, що вони, окрім особливих, мають потреби звичайні. Вони хочуть, по-перше, вийти з своїх домівок. Вони хочуть отримати гарну спеціальність. Вони хочуть працевлаштуватися, приносити користь, вони хочуть спілкуватися. Вони хочуть відвідувати звичайні заклади, отримувати всі послуги, які притаманні іншим людям. І тому освіта є однією з найважливіших ланок в цьому плані. За статистикою, дипломовані люди з обмеженими можливостями на 80% більше мають шансів успішно працевлаштуватися. Університет «Україна», який є флагманом у впровадженні інклюзивної освіти, дає шанс таким людям знайти себе і реалізуватися. Україна – молода держава в питанні інклюзивної освіти. Нам цікаво подивитися, як тут працюють технології супроводу навчання для людей з обмеженими можливостями. Це майбутні журналісти, студенти з Нідерландів. Їм не з книжок відомо, що ступінь цивілізованості суспільства визначається передусім у ставленні до людей похилого віку, жінок, дітей та інвалідів. Проблемам інклюзивної освіти вони вирішили присвятити свою дипломну роботу. Мій брат потребує інклюзивної освіти, тому ця тема для мене дуже близька. Через інтернет ми довідалися, що в Україні є університет, де створено всі умови для людей з особливими потребами. Тому приїхали сюди, щоб у цьому переконатися. Людям з обмеженими можливостями доводиться щодня боротися із нерозумінням та байдужістю оточення і постійно доводити, що вони такі, як усі. Іноземці розпитували студентів університету, як ті сприймають своїх особливих однолітків і як подолати стереотипне ставлення до інвалідів. У нас нароблені нові технології. Технології дружні, технології навчання, технології соціалізації людей, технології підтримки цих студентів відповідно до їхніх нозологій. Тобто вуз працює наш для студента. І, мабуть, це найбільш гуманний вуз, який є в Україні. Університет «Україна» надає можливість людям з особливими потребами відчути себе повносправними, важливими та потрібними.